Доброго дня, шановні пані та панове. Ми зараз дуже швидко і якісно проведемо перший всесвітовий турнір «Золота рукавичка». Я сподіваюся, що цей турнір буде щорічним. Це вже другий турнір, який ми проводимо в цьому клубі. Минулого року ми провели чемпіонат у Київського переможці. Я хочу вам представити першу пару нашого боксерського вечора. Павлюк Вітя Червоний кут і Білий Артем Синій кут. Хлопці, представники. Нашого району до цього ніколи раніше не зустрічалися Павлюк Вітя, представник Гострої могили, а Артем з Гейзі. Хлопці, підійшли на середину. Потисни руки, шай Гейзі. Опитка. Артем за щирі. Нагороди